Латинське прислів'я свідчить: «Tacit de Achilleo, cunon est Homerus». В перекладі з латини це означає: «Хай мовчить про Ахіла той, хто не рівний Гомеру». Великий скіф Гомер, звичайно, класик. Але у нас є серйозна потреба розібратися, ким все-таки за життя був герой гомерівської Іліади Ахіл, який став богом вмираючої і воскресаючої природи. Міфи більшості народів розповідають про богів. Міфи античної України розповідають нам про героїв, які є нащадками богів і смертних жінок. Це потім українці зроблять рабами божими, а в античній Еладі вони були з богами на рівних. Найвідомішим героєм античної доби справедливо вважається Геракл, який був сином бога Зевса і земної жінки Алкмени. Після смерті він був обожнений і забраний Зевсом на небо. Геракл, за свідченням античного історика Геродота, вважається прабатьком скіфів і спартанців. Їхньою праматір'ю античні міфи вважають трипільську зміного богиню, яка жила в печері на Хортиці. Одним з ймовірних місць народження Геракла є місто Мірмікій, що знаходилось поблизу міста Пантікапель. Нинішня Керч. Обожнений скіфський герой Ахіл, як і Геракл, був богом лише наполовину. Одні міфи називають його сином царя Пелея або Пелазга і морської богині Фетіди. Інші – сином Геракла від його другої жінки – Деяніри. Ці міфи називають його Гілом, що збігається з назвою держави Гілеї. Гілея була локалізована в античні часи в Подніпрові. Показово, що античні міфи вважають, що і Геракл, і Ахіл народилися в українському Криму поблизу Азовського моря. Ахіл, наприклад, є така версія міфу про Ахіла, що він жив десь тут і сам походив зі скіфів. Є така версія у одного з вітчизняних істориків. Але на скіфське походження Ахіла вказували не тільки українські історики. Ромейський історик Лев Деякон, 11 століття нашої ери, посилаючись на Флавія Аріана, 2 століття нашої ери, писав, що син царя Пелея Ахіл був скіфом і походив з містечка Мірмікон біля Меоцького озера. Меоцьке озеро – це Азовське море. Вигнаний скіфами за свій дикий, нестриманий і жорсткий характер, він начебто оселився в Тесалії. В Тесалії, до речі, знаходиться гора Олімп, де мешкали бог Зевс і весь елінський олімпійський бумон. Запам'ятаємо собі цей факт. Ахіл був скіфом з українського Криму і переїхав до Середземномор'я, в район гори Олімп, де проживали боги Елади. Аналізуючи ці факти, ми можемо зробити висновки про переселення скіфів в район Середземномор'я наприкінці 2-го тисячоліття до нашої ери. Хоча історики Першого германського рейху, свідомо ігноруючи реальні факти, змогли нав'язати версію так званої грецької колонізації українського Причорномор'я. Все почалося з фальсифікації у 1557 році єврейським істориком Єронімом Вольфом так званої всесвітньої історії. Цей спритний бібліотекар однієї з багатих єврейських сімей, що прислужувала володарям германського Першого рейху, поміняв Чорноморський та Середземноморський Рим місцями, прислуговуючись владі Священно-Римської імперії германської нації. Він назвав справжній Рим, Константинополь, Візантією, а провінційне італійське місто Рома – Першим Римом. Нагадаємо, що Перший германський рейх
тоді протистояв Османській імперії, яка в 1453 році захопила землі Романії у Малій Азії, перейменувала Константинополь в Істанбул і приписала своїм правителям титул імператора Риму, тобто Романії. Історики Першого германського рейху, який проіснував з 962 до 1806 року, переконували, що Елада – це грецький цивілізаційно-культурний феномен. Феномен елінізму, на їхню думку, спочатку охопив Середземномор'я, а потім вже Центральну та Західну Європу, територію Малої Азії та України. Але якось воно дивно виходить. За свідченням античного автора Лікурга, греки впродовж трьох століть нічого не знали про Іліаду Гомера. Водночас в Ольвії Іліаду знали на пам'ять. Нас це не дивує. Гомер ніколи не був греком, оскільки був скіфом. Це підтверджують і слова історика Вельтмана, який пише: самі греки кажуть, що Іліада спочатку була написана не грецькою мовою. Це теж нас не дивує, позаяк в першому тисячолітті до нашої ери ні Греції, ні грецької мови просто не існувало. А Скіфія і Елада були. У першому тисячолітті до нашої ери Древня Греція була країною землеробів і пастухів, а так звані грецькі міста були простими селами. Український філософ Микола Чмихов довів трипільське походження українського бога Зевса, який був батьком Теукра, першого царя Трої. А що ж відбувалося в ті часи на Середземноморських островах, куди поселили історики Першого германського рейху, вводили свою древність в лапках і міфічний зв'язок з Римською імперією? Проте історичні факти свідчать, що ніякої такої грецької цивілізації просто не існувало. Наприклад, грецька розмовна мова, демотика, яка абсолютно не схожа на давню елінську мову, була офіційно визнана лише в 1818 році, а держава Греція з'являється на карті світу лише в 1830 році нашої ери. Вельми логічним виглядає питання, а які ж народи жили на грецьких островах в 3-2 тисячоліттях до нашої ери? Історики знають відповідь. Там жили праукраїнські племена теукрів, пелазгів, лелегів, карійців і дорійців, які кількома хвилями прийшли з території Древньої України. Батько історії Геродот свідчив, що жителі Середземноморських островів, які прийшли туди з півночі, називали свою країну Пелазгією. Вважається, що це було автохтонне населення. Вважається, що це були прибульці з середнього Подніпров'я, так звані пелазги, про які ми з вами говоримо. Інші вчені доводять, що це були арії, але ми теж знаємо, що арії формувалася арійська нація або арійсько-культурний субстрат на теренах середнього Подніпров'я. Офіційний історик Риму Тит Лівій писав, що римляни називали своїх предків-троянців теукрами. Плутарх, який був прокуратором Ахаї, відзначав, що засновниками Риму були пелазги. Отже, теукри, на думку римських істориків, були старшими за пелазгів. Діодор Сицилійський описав історію заселення середземноморського острова Кріт. Першими були етеокритяни, тобто теукри, другими – пелазги, третіми – дорійці. Це підтверджують совєтські дослідники Леонід Гіндін і Владимир Цимбурський. Приблизно біля 2300 року до нашої ери прагреки, прамакедонці, прафрагрійці рухаються з боку Подунав'я із західних областей Північного Причорномор'я, північно-західну Грецію і на південь Дарданії в числі народів курганої хвилі. Тут ми повинні згадати слова Геродота про те, як в певні часи всю Фракію і Північну Грецію до Іонічного моря і Фасилійської річки Пенії заполонили племена теукрів, тобто вихідців з Троади. Підтверджує ці факти і відомий український дослідник Сергій Охотников, який очолює Одеське археологічне товариство і багато років керував археологічною експедицією на острові Зміїни, що поблизу Одеси. Цей острів відомий тим, що на ньому з 7 століття до нашої ери, по 4 століття нашої ери, а це понад 1000 років, функціонував храм Ахіла, де за міфами він і був похований.
Це пов'язано якраз з дорійською навалою, тому що Грецію свого часу, судячи з археологічних даних, наприкінці другого тисячоліття до нашої ери захопила навала якихось племен, які прийшли з півночі. Північ від Греції – це наша територія. Саме з наших земель і прийшла ця навала. Їх називали лелегами, пелазгами тощо. Дорійці в союзі з іншими племенами на межі 13-12 століть до нашої ери завоювали територію середньої Греції, котра була центром крито-мікенської цивілізації. Ім'я Ахіла зафіксовано на глиняних табличках міст Мікени, Кнос і Пілос, що, на думку британського дослідника Деніса Пейжа, свідчить про реальне існування цього героя Троянської війни і мікенське походження гомерівського епосу. На початку 11 століття до нашої ери дорійці під командуванням Гераклідів захопили Пелопонес, чимало областей якого раніше були завойовані Гераклом. В міфології ці події були названі поверненням Гераклідів. Це повернення, за свідченням словника Брокгауза Ефрона, затягнулося на ціле століття. За цей час племена дорійців завоювали Пелопонес, Арголіду, Лаконіку, Месенію, Корінфу і Мегаріду, південні острови Егейського моря, Кріт, Родос, Санторін, південно-західну частину Малої Азії. Історія залишає по собі матеріальні артефакти і міфологію. Як свідчить елінська міфологія, прабатьком дорійців був Дор, син Еліна і німфи Орсіїди. Як стверджують сучасні українські дослідники Павло Гарачук і Сергій Піддубний, в імені Елін прочитується ім'я сонячного бога Аполлона, який народився в українському Криму. А німфа Орсіїда є уособленням богині Гери, дружини трипільського бога Зевса. Українці звуть її Орантою. Як свідчать античні джерела, після розгрому ахейцями Трої, 12 століття до нашої ери, моторний парубок Теукр Іней за вказівкою богів прямує на пошуки країни-прародительки троянців. І куди б ви думали, він прямує? Він пливе на острів Кріт, де за міфами народився Теукр, перший цар Трої. Троя, до речі, була столицею країни, що звалася Троада. Як свідчать античні джерела слідника Павла Гарачука, Ольвія стоїть на руїнах Трої. А Троя отримала свою назву від імені бога Трояна, який був богом неба, землі і підземелля. Одним з покровителів Трої був сонячний бог Аполлон або Купало, релігійний культ якого народився в українському Причорномор'ї. Його рідною сестрою Веладів вважали богиню місяця Артеміду. Якщо він бог сонячний, то вона богиня місячна. Якщо він покровитель мистецтв, вона покровителька всього вічно жіночого, всього вічно змінюючого свою сутність, якоїсь нічної, сутінкової іпостасі. Якщо вірити Іліаді Гомера, боги активно втручалися в події Троянської війни. Герой Троянської війни Ахіл воював разом з Одіссеєм проти теукрів, які жили в Трої. Плутарх, будучи другом римського імператора Траяна, перше століття нашої ери, і прокуратором провінції Ахая, писав, що пелазги були засновниками Риму. Римляни своїх предків пелазгів називали теукрами. Поставте в один ряд ім'я царя Ахіла, назву племені Ахейців і назву провінції Ахая. І проста логіка виведе вас на висновки. На честь царя Ахіла була названа і плем'я, і провінцію Римської імперії. За цю братовбивчу війну Ахіл був покараний смертю сонячним богом Аполлоном. Археологи фіксують, що Аполлон, він же Купало, 5 століття нашої ери, був головним богом у місті Пантікапеї, столиці Боспольської держави. Боспольська держава є однією з найдавніших на території сучасної України. Її об'єднання відбулося навколо міста Пантікапей, де знаходився храм сонячного бога Аполлона. Цей храм чеканив монету Апол, що підтверджує народження цього сонячного культу саме в українській ладі. Історики стверджують, що еліни поділялися на три основні групи – ахейців, іонійців і дорійців.
Ахейці – критомікенська держава. На думку російських істориків Леоніда Гіндіна і Владимира Цимбурського, були нащадками теукрів. Іонійці – містами Лет, Кіра, Ольвія, Пантікапей, Феодосія. За свідченням українських вчених Станіслава Бондаря і Петра Кралюка, були основними носіями елінської культури в докласичну добу. Дорійці – міста Спарта, Херсонес, Таврійський, Візантій. За даними археолога Віктора Клочка, були носіями сабатинівської археологічної культури Трипільської цивілізації. Що ж їх об'єднувало в рамках елінської цивілізації? Всі ці племена походили з території сучасної України. Хоча професійні історики і досі продовжують наполягати на германській концепції грецької колонізації українського Причорномор'я. Вряд ли греки прийшли із Северного Причорномор'я. Навряд чи греки прийшли з Північного Причорномор'я. Швидше за все, це була автохтонна група, котра вже була в Малій Азії і материковій Греції. Саме ці греки і колонізували Північне Причорномор'я. І іменно ці греки вже колонізували Северне Причорномор'я. Острів Зміїний, який знаходиться поблизу Одеси, відомий тим, що на ньому понад 1000 років поспіль з 7 століття до нашої ери по 4 століття нашої ери функціонував храм Ахіла, де за міфами він і був похований. Цей храм був головним храмом давньоукраїнської держави Ольвії, яку російський історик Зінаїда Рогозіна вважала рівною за статусом із Великою Романією, більш відомою як Візантійська імперія. Ахіл все-таки був вбитий на території Малої Азії, тобто, як вважають, на території Греції, і був перенесений сюди після його смерті. Швидше за все, було перенесене не його тіло, а душа, що вірили греки, сюди, в Північне Причорномор'я, на сучасний південь України. Сергій Охотніков – вельми поважний археолог, але й він вживає термін «греки» в лапках по відношенню до тогочасних елінів. Ніяких греків тоді ще не існувало. Хоча його теза про те, що народи при переселенні на чужі території засвоюють міфологію і релігійні уяви корінних народів вказаних земель, безумовно має рацію. Я думаю, що все це виникло тільки тому, що греки намагалися якось старі свої древні міфи пов'язати з цією територією. Тому що вони тут жили, вони тут мешкали, вони тут вступали в контакти з місцевим населенням і намагалися якимось чином прив'язати ті міфи, що були в місцевого населення, з власне грецькою міфологією. Загалом, на думку філолога Владимира Топорова, археологів Сергія Охотнікова і Анатолія Островерхова, всередині другого тисячоліття до нашої ери, тобто задовго до Троянської війни, на українських землях вже існував культ праахіла. Це був бог мертвих, вмираючої і воскресаючої природи. Бог води, бог світла і так далі. Прив'язка праахіліади до Троянської війни та руйнування Трої, на думку вчених, відбулася набагато пізніше. Важливу роль в цих міфотворчих процесах зіграла Іліада великого скіфа Гомера. Культ Ахіла був головним в Ольвії і згодом розповсюдився по всій Еладі. Чимало елінських міст чеканили монету із зображенням Ахіла. Щорічні свята на його честь, спортивні змагання, співи, за свідченням античних авторів Павсанія, Лікафрона, Філострага, проводилися в таких дорійських державах, як Спарта, Еліда, Аркадія. Античні міфи називають його сином змії. Це свідчить, що Ахіл був хтонічним богом. Ці боги грали подвійну роль, відповідали за мертвих і впливали на родючість земель. Зазвичай хтонічним богам приносили в жертву тварин з чорною шерстю і обов'язково в сутінках. Коли вони поселилися тут, природньо, що з цієї території вони почали зв'язувати ті міфи, які на той час, ще раніше, існували в Греції, з тими богами, з тими героями, які вже були відомі. Отже, дорійці, які вийшли з території України у другому тисячолітті до нашої ери, завоювали Балкани і басейн Середземного моря. Вони перенесли культ обожненого скіфського царя Ахіла Чорного моря на Середземне. Античний автор Алкей, який жив у 7-6 столітті до нашої ери, називав Ахіла володарем землі скіфської, а середньовічний автор Лев Деякон, який жив у 10 столітті нашої ери, писав, що Ахіл –
ходив у скіфському одязі, вміло полював пішим, мав світле волосся і голубі очі. Колишній директор Одеського археологічного музею Михайло Болтенко стверджував, що Ахіл не був грецьким героєм. Він був переконаний, що Ахіл – це обожнаний цар, який мав титул Понт-Арха Чорного моря. Він відвідував країну Гілею і одружився зі зміногою богинею. Тому-то міфи і називають його сином змії. А це вже підстава для нової сенсації. Геродот стверджував, що прабатьком скіфів був Геракл і змінога богиня, яка жила в Гілеї. Назва країни – Гілея – дивним чином збігається з іменем Ахіла, якого деякі античні джерела називають Гілом. Якщо слідувати останній версії, то не Геракл, а Ахіл міг бути предком скіфів по батьківській лінії. А можливо, Геракл і Ахіл – це одна й та ж особа? Давайте зіставимо наступні міфологічні факти про Геракла і Ахіла. Обидва народилися в місті Мірмікій поблизу Пантікапеї, Керчі. Геракл вважається прабатьком скіфів. Ахіл – владикою скіфських земель, тобто батьком для підданих. Обидва здійснювали свої подвиги в українському Причорномор'ї. Обидва були одружені на зміїногій богині. Обидва поховані в Україні. Геракл – біля Пантікапеї, Ахіл – на острові Зміїний, біля Одеси. Обидва після смерті були обожнені і забрані на небо. Чи на забагато збігів обставин? Втім, нам не так вже й важливо, хто з них є більшим богом і більшим скіфом. Вчені майже одностайні, що скіфи – це предки українців. Все це свідчить, що Геракл і Ахіл – це українські боги, царі і герої.